Лише сидячі місця та виключно в масках. Під час посилених карантинних обмежень без дотримання цих правил до громадського транспорту зась. Відсьогодні у місті рекомендують користуватися комунальним транспортом лише тим, хто добирається до роботи. Усіх інших просять перебути цей час вдома. Ми вводимо режим спецперевезень, ми скасовуємо пільги для всіх. Нам важливо, щоб люди могли заїхати на роботу і вернутися. Велике прохання до людей старшого віку – будьте дома. Та до настанов міської комісії з протидії коронавірусу дослухалися далеко не всі, розповідають водії. Додають, літніх людей не затримують вдома ні прохання, ні скасований безкоштовний проїзд. Другий рейс, там вже пішли такі пенсіонери. Ужас. Треба було більше. Скоріше їх до відома якось доставити. Дуже багато є до пенсіонерів, дуже багато. Ну, я не знаю, що, як їм довести до відома, щоб вони вдома сиділи, внуків годували, бавили, чи правнуків. Ті, хто регулярно доїжджають зранку до місця праці, зазначають, із посиленням карантину легше добиратися не стало. Чи найбільша кількість пасажирів припадає на ранкові пікові години. В обідню пору на зупинках вже спокійніше. Не беруть, в принципі, людей, коли немає сидячих місць, по-перше, а по-друге, набагато рідше почав транспорт рухати з містом. Тобто такі карантинні обмеження, можливо, добре для стану здоров'я, а для працюючих людей набагато важче. Мало автобусів ходить. Тобто я їхав в центр, чекав на автобус хвилин 20-30, якщо не більше. Тобто довго. Але, на мою думку, послабився трафік. Тобто я набагато швидше заїхав, ніж раніше. Це хвилин 20 зайняло, 30, і я вже в центрі. Один раз проїхали на маршрутці, це ужасно. Нагадаємо, що триватимуть такі транспортні обмеження щонайменше до 12 квітня. Валерія Паненко, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів.